Да, все. Тоді я за ким там? За мною. За тобою. Ні, давайте, хто перший зробив, то й буде. Я зробила перша. Все, я знаю. Я теж вже все зробила. Хто все зробив? Ти я після Каті, я третій. Та Катя що робить? Ну, от, я стою, я нічого не роблю, а ти ще щось робиш, так? Тому, значить, ти ще не все зробила, значить, я йду наступна, а не ти. Я, типу, ну, я от в тому виді, що в мене була вже перепілка, я вже була готова йти на наступний етап. Але якщо я стою, чекаю, ну, типу, чого мені стояти і просто чекати, я, знаєш, хотіла якісь там нюанси, там, якісь моменти просто зробити гарніше, там, чим було. Я йду, будь, після тебе, тому що я все зробила, ну, камон. Хорошо. Так я теж все зробила. Я стою, ну, ти просто ще, вже... ти робиш? Так я стою, просто присолюю. Так, ну, а я не присолюю, тому що я вже вважаю, що все зробила. Ну, давайте якось вже будемо. Прекрасно, Аліна. Я теж вважаю, що я все зробила. Сварка, сварка, сварка. Я кажу, ні, я не буду уступати, типу, чергу, тому що, ну, нахрена мені це робити? Знов брати чорний фартух, тому що Аліні там здалося, що я не готова. Ну, це не моя проблема, це проблема, якби, Аліни, значить, їй треба також було подумати раніше. Я вже дуже сильно часто тотально собою, блін, жертвую заради інших. Рибалка сьогодні Аліну не пропустила вперед. Вона сказала, ні, я буду. Я домовилась, я буду. Бо вона нарешті почала працювати на себе, а не на когось. І не думати, щоб комусь було щось краще. Кажу, красотка, моя школа просто. Не сказати, типу, що в мене типу, якась там була злість на дівчат, що вони почали одна за одною кидати ці фішки. Ну, от люди прийняли, там, допустимо, от таку тактику. Там, да? Їм було там все рівно, як там вони будуть виглядати там, в очах там, своїх там, колег, як вони будуть там, виглядати там, для глядачів. Ну, мені не хотілося на себе от, брати от, клеймо оцього гнидника. Ну, вони це кинули перед своєю чергою. Типа для того, щоб в них було просто по одній хвилині довше, бо ми там вже по 8 розподілили, а в них було по 9 типа, хвилин. Я їх і не засуджую. Вони прийняли таке рішення, нехай я це рішення не хотів приймати і не хотів працювати, що я зараз кину, і мені типа, на вас всіх мені саме головне, щоб я приготував. Тобі сказала, що він не должен бути жовтий. А він не жовтий, він білий. Та де він не жовтий, він должен бути білий. Пряний, ну, в моєму розумінні пряний – це яктус. Я додавала туди і перчику, і соусів різних, щоб він замаринувався і був більш пряним. Давай я зроблю новий. Іди постій трошки. Голосуємо. Ну, треба ж когось уже ставити туди. І вони колективним рішенням приймають рішення Іра Крот. Я не Крот, а ви проіграєте. Ну, я пыталась доказати, що ні. Ну, думаю, ну окей, зараз... Вам і м'ясо, і все на світі, не буде нічого. Я не крот, я вам клянусь. Що? Він, я не крот, я тобі кажу, зараз хтось вам порте блюда. Альона! Тирін з курки, бачу, що там є тім'ян, листочки маленькі тім'яна. Я розумію, ну це логічно, тому що бешамель додається мускатний горіх, і в м'ясо теж буде даватися мускатний горіх, і коріандр його відтінить, солодкуватий гарбуз, трішки інші по текстурі гриби, просто підсмажені. Вони були просто підсмажені. Ну, тобто, у мене картинка склалась. І з шкіркою теж добре. Все, стопе, тепер говорю я. Не пройшла минута. Ви охрініли, Ілюшу? Іра, Аліна! Зелена олія! Ви закінчили, Діма? Далі черга Альони. Все, стоять, тепер говорю я, Аліна! Я їй тільки раз крикнув. Та, ну, ви повністю рецепти ну, кричали, я сказав їй тільки курку. Ти береш філе куриці, так, гарбуз, і у нас буде з курки мус. У нас йдуть 4 кульки з гарбуза. Мені здається, що вони просто приготовлені на пару. Соус у нас йде бешамель. От я от чула, Альона, почала навалювати Аліні процес, одразу все з шумом, типу, ну, нащо так робити? Залишаю її, щоб вона трішки постояла, починаю ходити по ходу дивитися, як хто що робить. Я
я побачила той момент, коли вона відійшла від миски, від своєї, куди вона просіювала то борошно. Я просто беру жменю кислоти лимонної, кидаю в ту миску. М'яса немає? Чи що? Мало. Ну, блін, щось у Аліни мало борошно. Ладно, хай буде. І присипаю його трошки борошном, щоб вона не зрозуміла, що там таке. Що, типу, ну, може, цукор такий, знаєш, ну, все може бути. Повернулась, почала замішувати. І в мене так щось між пальцями, типу, як цукор був. Я така думаю, що цукор не розтав, чи що це. І якось так багато борошна було, воно туге, що я додавала ще молока. Але я така, ну, ок, вроді по текстурі нормально. А ти масло будеш додавати туди? Трішки, так. Да. А сказали олію, а не масло. З маслом смачніше. Ну, а сказали олію, а не масло. О, це парові булочки Бао. Парові. Туди реально масло не йде. Туди йде рослинна олія. Хто? Синя команда, хто чув, що в тісто треба додавати масло? Я чув. Олію. Олію. Олію, олію додавати, а ну, не масло. Ну, не масло. Аліна з маслом буде робити. Да, зараз поміняю на олію. Я просто завжди роблю з маслом. Я теж, але казали про олію. Я тому і звернула увагу на то. Мені ж треба було кіпіш підняти. Мені ж треба було підбурювати всіх, що, типу, давайте шукати крота. Мене Леся смущає. Мене теж дуже Леся смущає. Ну, подивіться на її тісто. Це треш. Я його перероблюю, чого ти? Видно, що воно комками побралося, коротше, там дофігіще муки було. Я дістаю ту масу і хочу переробити. Хто за те, щоб Лесю відправити в в'язницю? Я ще нічого не бачила, але я як вся команда. Оті качеришки треба повідрізати, це некрасиво. Ір, ми поки робимо, далі ми розберемось. Я вже нервничаю, мені вже все не нравиться, розумієш? Бо немає цієї команди, немає зібраності. Люба, вроді би, намагається допомогти, при цьому вона не робить толком, ну, все і толком. Оце сьогодні була Люба. Вона старалась бути везде, ні один процес вона не доводила до кінця. Якось розлагоджено ми працювали всі. Розумієш? Блін. Вона палить просто, ця духовка. Там не... Зверху положиш. Блін, вона просто шмалить. Вердикти приходжу я зі своєю стравою. Це мус з курки, з курячою печінкою, томатним соусом і картоплі фонда. Розрізайте. Соус непоганий, курятина приготована нормально. Але ми вже стільки разів бачили від вас щось на кшталт мусів та галантинів, що вже втомились. Тому від мене 2 бали. А хто взагалі сьогодні давав команду розслабляти булочки? Не знаю. Щось сьогодні якийсь не той настрій у всіх. Більше, ніж на 2 бали, ця страва не тягне. При всій моїй повазі до вас, Альон. Дякую. 47-й конкурс. Я вже не можу. Ну, ти ж не слабачка. Та, блін, я втомилася вже. Я вже не можу. Постійно ці емоційні якісь гойдалки. То блого, то хорошо, ну не можу просто. Мені просто треба відпочити, щоб я розуміла, що в мене є якийсь час, щоб я нічого не вчила, нікуди не бігла, щоб я розуміла, що в мене є час на відпочити, а його немає. Аліна, що ти вариш з розмаріном, вода? Та що? Це що? Це маринад. Для моркви. Недостатньо комфортно мені сьогодні працювалося. Я цього боялась. Ти хочеш зробити ці? Хрустики зроблю, поставлю. Ти весь бікон використовувала? Не використовуй весь. Алін. Я не використовую весь. По відчуттям моїм внутрішнім, у нас була не парна робота, а була команда, в якій капітаном була Альона.
Це буде з цим, з пармезаном. Не поняла зараз. Треба їх підсмажити, а потім перемішати, поки буде гарячий бекон з пармезаном, щоб він розтав і прилип до нього, і це буде наш доповнюючий аромат. Вона намагалась, типу, в кожен мій процес щось додати, щось, типу, сказати, як це має бути. Ти можеш зараз обідатись, ну... Що таке? Мені наш соус більше похожий на суп. Так бо воно вариться поки, потім випарюється. Мені подобається, коли воно глазурується, ну жариться, тоді і смаку залишається. Я потім його відсіжу, візьму скільки потрібно і все. Там дуже багато курки, там майже вся курка, просто кісток багато. Ми ж ніби працюємо на загальну якусь мету. Тому якось конфліктувати, сильно настоювати на своєму, не знаю, там, агресувати сильно. Мені сьогодні не хотілося. Алін, давай ставимо курку, пожалуйста. Я ж зараз беру. Добре, окей. Давай ти перше з актором поговориш, чи я? Я хочу поговорити перше з актором. Навіть знаю перший лот, за який всі будуть боротися. Я вже знав, хто буде стояти сьогодні на верхушці цього п'єдесталу. Звісно ж, Галюнька, наша бабуліта любима. Капітани, вирішуйте між собою, хто буде першим, другим та третім. Ну що, по-дорослому, як завжди. І ми, як завжди, вирішити це питання по-дорослому і скидаємось в камінь, ножниці, бумага. Так, жінка налаштувалася, зараз ми ментально всіх задавимо, ти маєш бути перша. Раз, два, три. Понятно. Катя, перші ножниці. Ну все, я вже остання. Ой, вибачте. Да, ти перша, я другий. Я третя. Да. І що, і Артем програє, я перша, Артем другий, Катя третя. Люба, кажіть, хто іде першим до Артема? Галина. Галечка. Зато Галина зібрали до Артема. Божечки, за що? Ну просто, ну тільки не Галя. Ну от серйозно, ну можливо, вона як людина і непогана, але в конкурсах вона себе проявляє дуже погано. Саме емоційний її стан і саме її поведінка мені дуже тяжко працюється з Галиною. Це прям людина, не то щоб не мій типаж, знаєш, то Не мій типаж, не мій під'їзд, не мій етаж. Галечка, все добре. Ну так що ти хвилюєшся? Ти більше хвилюєшся, ніж я. Чого ти хвилюєшся? Я більше хвилююсь, ніж ви. Я обрала першу Галину тільки тому, що я не хотіла, щоб вона була в моїй команді. Я розуміла, якщо я її зараз не оберу, то вона піде до мене. А мені такого свята не потрібно. Бо я найстарша. Чи найстарша? Ну, напевно, що найстарша. Знову ж таки, їх дуже це тривожить. І тривожить те, що я не в чорному фартуху, і планувалося, що я сьогодні в ньому буду. Я поважаю вік, так, все. Але ми на мастер-шеф, і умови для всіх однакові. Отже, Артем, тепер ви кажете, хто буде першим іти до Катерини. Це буде Саша. Дякую. Будь ласочка. Мене вважають слабим учасником. Ну, мабуть, в якійсь мірі є, але це точно не так. Я вже казав, я точно не гірший. І якщо там так поки здраво там оцінювати, то я точно там в десятці, це точно. Саня спокійний. Саня, до речі, дуже часто подає класні ідеї. І він, ну, то, що залежить від нього, то він робить якісно. Я не знаю навіть, що я обрав. Ну, типу, я кажу, Кать, ти з ним ніколи не працювала чи працювала? Вона така каже, працювала. Я кажу, ну, ще раз попрацюєш. Типу, це був такий необдуманий, необґрунтований мій вибір.
Саня нормальний тип, все. Нормальний такий хлопець, ми нормально спілкуємось. Він мені вчора сухарики купляв, я не хотіла в магазин йти з цисничком. Ну, я йому гроші вернула. Це не подарок.